Буйволину ферму, що в селі Олешники на Берегівщині, знають не лише у всіх куточках Закарпаття, але й за їх межами. В період пандемії туризм тут призупинився, але попри всі обмеження ферма залишилася працювати. Тож ми дізналися про життя ферми та її мешканців в період епідемії COVID-19. Пандемія COVID-19 призупинила роботу багатьох підприємств та фірм. Суворі карантинні обмеження повпливали на одну з головних родзинок Закарпаття – буйволину ферму. Не лише господарський двір втратив відвідувачів, а й фірмовий магазин позбувся покупців. Наша ферма була завжди зосереджена більше на офлайн-роботу, тобто ми завжди намагаємося донести інформацію про буйвола, про користь буйволиного молока, про переваги утримання саме такої тварини. І от коли минулого року прийшов карантин, прийшла пандемія на весь світ, ми дуже занепали духом, бо ніхто не їхав відповідно, ми практично декілька тижнів взагалі не працювали, не переробляли навіть молоко, бо не встигали, дуже переживали, яка нас доля спіткає вже цього року. В таких умовах підприємство мало шукати нові шляхи реалізації свого продукту. Тому працівники спрямували сили на розвиток онлайн-бізнесу. Ми долучилися до благодійної ініціативи «Підтримай малий бізнес». Волонтери на благодійних засадах почали нам працювати саме онлайн. І з тих пір ми відчинили власну онлайн-крамницю. Про нас дізналося ще більше людей, бо більше проінформували про себе в соціальних мережах. Тобто, в певній мірі карантин дав нам новий поштовх до роботи в іншому руслі. Відкриття онлайн-магазину справді пішло на користь підприємству. Адже до карантину свої продукти фермери поширювали лише на ринках, відвідували сирні фестивалі та ярмарки. А зараз вже розробили сайт і активно залучають туристів через соцмережі. В інтернеті є інформація, про неї почитали, стало цікаво, планували подорож по Закарпаттю і в свою програму включили це місце. Там були дуже гарні відгуки відвідувачів, і нас це дуже зацікавило. Після закінчення карантину ферма відновила свою роботу, але не до кінця. Зараз дотримуються всіх карантинних норм та сподіваються, що зовсім скоро повернуться до звичайного ритму та відновлять повністю своє функціонування, аби ще більше туристів побачило справжніх буйволів. Закінчився посилений карантин в травні місяці, почали рухати, звичайно, туристи з дотримання всіх протиепідемічних норм. Це на території завжди була маска, дегустації відбувалися лише на подвір'ї. Турист минулого року більше був індивідуальний, тобто це приїжджали багато автомобілів з усієї України. От на противагу цього року це вже більш організований турист, який їде автобусами. Наразі у буйволиному колективі вже 70 тварин, 3 дорослі самці, самки репродуктивного віку та 4 буйволятка. Пані Інна розповідає, що припліт чекають, але вже ближче до осені.